Добрий день! Ми продовжуємо наш спільний проєкт «Укрлайф ТВ» та видавництво «Дух і літера» і представляємо культурне життя України. Сьогодні ми будемо говорити про виставку одного з найталановитіших художників української діаспори Якова Гніздовського, який практично все своє творче життя прожив в Сполучених Штатах Америки, але ж весь час визнавав себе і демонстрував себе як українця. Наш гість Даніїл Нікітін, завідуючий відділом графіки Національного художнього музею. І я радий вас вітати, пане Даніїло, в цій студії. Дякую за запрошення. Отже, ми з вами будемо говорити про творчість Якова Гніздовського. Останній час я дуже послідовно, як на мою думку, повторюю, що настав час зміни пріоритетів в ієрархії митців української культури. Це стосується і літератури, це стосується і філософії, і, звичайно, мистецтва, графіки, живопису, інше. І думаю, що в цій новій ієрархії, яка, я думаю, що поступово вибудовується, ім'я Гніздовського буде одним з найцікавіших. То я попросив би вас, пане Даніїло, розповісти нам і про долю цього художника, і про особливості його творчості. Але ж, може, послідовно. Що ви хочете почати? Долі? Давайте поговоримо про долю, про самого митця. Насправді, це дуже велика тема. Але я спробую це зробити досить так коротко і вагомо про самі цікаві моменти. Я написав в тексті для виставки, що доля Гніздовського по-своєму унікальна, але дуже типова, так парадоксально, типова для сотень і тисяч українців, які свого часу мали поїхати з батьківщини. За різних причин, але всі вони так чи інакше опинилися за кордоном і, працюючи там, розвиваючи себе, розвивали і українську культуру за кордоном, яку ми зараз називаємо культурою української діаспори. І, на мою думку, це таке альтер-его України, яке ми маємо сприймати і розуміти, що багато чого в тій культурі є важливого і для нас, і об'єднання цих двох частин великої культури України, воно мало призвести до якихось якісних культурних змін. І от Яків Гніздовський – один з таких людей, носіїв. Один з таких носіїв оцієї української традиції, культури. Його доля склалася все одно своєрідно, бо він був незвичайний емігрант. Він народився на Тернопільському Поділлі, Борщівщині, в селі Пилипче. Навчався в гімназії. Потім після гімназії поїхав до Львова, тогочасного центру культурного Західної України. І там продовжував навчання. Це була середина 30-х років. І там робив перші спроби в галузі малярства, графіки. До речі, на виставці є оті ранні, унікальні і фактично нікому не відомі роботи його, ну, фактично, початківця. Дуже цікаві. І вони зберігаються в Україні? Вони зберігаються в Україні, але в приватних збірках. Далі, як бувало тоді, завдяки підтримці відомого мецената митрополита Андрея Шептицького, він отримав можливість продовжувати своє мистецьке навчання в Варшаві, в Варшавській академії мистецтв. І в 1938 році він виїжджає в Варшаву, починає навчання, але, зрозуміло, з яких причин він не встиг його скінчити. Тобто 39-й рік, початок війни. На щастя, він застав Гніздовського в поїздці до Італії, і тому він уникнув потрапляння під
кулі під всю цю ситуацію. Опинився він з часом в хорватському місті Загреб і там продовжував навчання в мистецькій галузі, в мистецькій академії. І от до 44-го року він працює, розвивається, не бачить жахів тої страшної війни, яка розлилася по Європі. І, ну, от якимось дивним і щасливим чином він цього уникнув, тому що, мені здається, це дуже вплинуло на його подальше мистецтво взагалі. То він не бачив і не отримав певних комплексів, які могли отримати митці, що дивилися на війну і бачили це жахіття. Я з вами абсолютно погоджуюся. Для мене якось дуже незвично абсолютна германійність його творів, абсолютна якась просвітленість його графіки. Такого майже ні в кого з митців того часу немає. Це правда. Ну, були, правда, такі митці, які обирали такі образи як альтернативу тим жахам, яку бачили. От, наприклад, там ми представляли творчість Ольги Рапай-Маркіш, вона пройшла там сталінські табори, я вже не кажу про те, що батька розстріляли, але всі її образи світлі. Так само і в нього. В нього всі звірі чи всі дерева, вони гармонійні. Вони гармонійні, як навіть не буває в цьому світі. Це більше, ніж гармонія цього світу. Ну так, це дуже цікава річ, бо все ж таки це не була якась зворотня реакція на те, що він міг побачити. От його доля вела якимось цікавим шляхом. І він сам згодом, до речі, писав багато і про всі ці речі згадував, що це якісь дивовижні речі. От в 49-му році, по закінченні війни, він потрапляє в табір для переміщених осіб, ДІПІ, під Мюнхеном. І там він перебуває, знайомиться з українською інтелігенцією, яка в Мюнхені тоді теж дуже так суттєво гуртувалася. Працює в часописі «Арка». Цей часопис він був одним з найяскравіших проявів того мистецького і культурного осередку українців в Мюнхені. Там друкували твори українських літераторів. І там була мистецька частина, якою фактично завідував Гніздовський. Він був художнім редактором, то він робив оформлення цього журналу, вдосконалював свою графіку і працю в галузі мистецтва книги. А крім того, він працював як мистецтвознавець. Він дописував туди різні оповіді, точніше сказати, навіть есеї про мистецтво, про європейське мистецтво, українське, про деяких митців, які йому подобались і під впливом яких він тоді перебував. Він писав про Пітера Брейгеля, про Ель Греко. І мені здається, що ця сфера Гніздовської в галузі мистецтвознавства, дослідження мистецтва, і це фактично і досі лишається такою невідомою, недослідженою. І, на жаль, ми на нашій великій виставці теж не можемо розкрити цю тему повноцінно. Але це варто особливої уваги, тому що, читаючи його есеї про мистецтво, розумієш, що наше українське мистецтвознавство, воно ще й от там було фактично сильнішим і вагомішим, ніж на теренах, з усією повагою до всіх моїх вчителів, які мене вчили. Я розумію, що ми не знаємо багато, що робилося за кордоном в українській діаспорі. Тому я думаю, що ось ці тексти, а їх Гніздовський написав багато і в 40-ві, і в 50-ті роки, вони могли б бути з часом зібрані, науково якось опрацьовані і могли б бути видані в Україні як от такі культурологічний, філософський збірник, бо він виходив за межі суто мистецтвознавства і опису картин або життя художника. Він намагався зрозуміти, що таке
феномен європейського мистецтва, мистецтва ХХ століття, місце в ньому українського мистецтва. Він користувався там порівнянням з літературними течіями, був обізнаний в цьому. То це я розкрив для себе гніздовського філософа і культуролога під час підготовки цієї виставки. І мені здається, це дуже така феноменальна річ. Пане Даниле, розкажіть, будь ласка, про особливості творчості Гніздовського. Чому серед тих десятків, а може і сотень митців того часу, от він відбувся як художник? Він став все ж таки знаменитим і в українському, і в американському, і в європейському середовищі. Що особливо виділяє його серед інших? Я б спочатку сказав, чому він став знаменитим, не кажучи про його вроджені таланти. Він починав, як кожен митець, він був під впливом. Наприклад, він працював в галузі гравюри на дереві, перебуваючи під впливом видатного майстра відродження Альбрехта Дюрера. От він захоплювався ним в молоді роки. І, до речі, я можу показати, ранні його твори, вони справді нагадують нам образи дюрерівських гравюр. Вони такі сюжетні. Але потрапивши в Сполучені Штати, він переїхав туди в 49-му році і, отримавши перший успіх, демонструючи свої ранні твори на виставках, він вирішив, що треба прагнути більшого, і переїхав з штату Міннесоти, де він спочатку жив, до Нью-Йорка. І в Нью-Йорку до такої столиці світової культури того часу. Зрозумів, що в Нью-Йорку є багато таких митців, які приїхали його підкорювати і вважають, що вони роблять якісь особливі речі, а насправді між ними там відбувається серйозна конкуренція. І от він мав роки, а може і десятиліття, як він пише, важких, дуже творчих пошуків, сумнівів. Йому треба було відірватися від того спадку класичного мистецтва, яке він черпав, ще навчаючись в Європі, і стати особливим, зробити щось таке, що ніхто не робить. Мені здається, що в першу чергу це, звісно, його така вроджена щирість і розуміння, що не можна піддаватися на якісь мистецькі течії, які час від часу з'являлися і з'являються завжди в мистецтві. Не підлаштовуватись під це, а спробувати просто зрозуміти, що ти сам можеш побачити у світі і передати людям, передати через свої твори. Знайти своє особливе місце, знайти свою якусь особливість в творчості, знайти своє місце в оточуючому середовищі, інше, так? Що робить митця будь-якого, чи взагалі людину окремішну особистістю. От яким шляхом він пішов? Він займався ще в Європі цим дереворізом. А дереворіз – це така цікава техніка, коли робиться на дерев'яній пластині, вирізується зображення, потім друкується на папері. До речі, на нашій виставці є унікальна можливість побачити цей процес, тому що в окремому залі експонується твір Гніздовського і невеличкий фільм про те, як власне він робить цю гравюру. Цей фільм був знятий в Сполучених Штатах і можна побачити роботу і результат. Це, я думаю, було б цікаво. І от він продовжував займатися цим дереворізом, але шукав якісь нові образи. Він мешкав в Нью-Йорку в районі Бронкс поруч із місцевим зоопарком. Він ходив туди прогулюватись, дивитися на природу. І в нього виникають образи тварин, рослин,
І от ну, такі прості, зовсім невибагливі якісь мотиви, вони ну, виростають до високих філософських узагальнень. Це абсолютно. Хто тільки не малював цих домашніх тварин, так, але ж в нього вони, правда, як символи от якогось великих досягнень світу, як символи гармонії світу, як символи гармонії світу людей з цими тваринами, як символи гармонії людей з цими деревами. Це правда унікальні якісь такі речі? Ну так, ви дуже вірно визначаєте ці якості, які вирізняють Гніздовського з усіх ну, подібного роду митців, бо є такий жанр анімалізм. Коли зображують тварину, ну, деякі митці мають талант ну, помітити якісь особливі риси певної тварини. От, ще щось. А у Гніздовського це був такий суцільний, я б сказав, пантеїзм. Він міг зобразити людей, там, міг зобразити архітектуру, тварину, дерево. І все це якось виглядає як ну, це вже шедевр, його останній шедевр. Такі маленькі шедеври. І все це виглядає як ну, щось дуже гармонійне, створене рукою божественною. І він, власне, це тільки бачить те, що ми можемо не помітити, проходячи повз якісь рослини біля дороги. Він їх помічає. І насправді ось у цьому ну, і секрет його популярності. Він був насправді популярний в Сполучених Штатах. Відомо, що його твори перебувають в різних збірках американських музеїв і навіть десь у збірці Білого Дому. То його можна вважати видатним американським митцем. Але не лише американським, я впевнений. Та багато людей культури належить відразу двома, інколи трьом, чотирьом культурам. І, мабуть, і є роль культури в тому, що вона відіграє такі ролі інтегратора, ролі, які об'єднують, ну, як і гармонійної культури найперше. Пан Даніл, скажіть, будь ласка, ця виставка тільки що відкрилася. Як довго вона буде? Чи можна з нею ознайомитися? Ну, я не так про себе говорю, бо я був на відкритті, і це було дуже добре, і дуже багато людей було, як завжди останнім часом в вашому музеї. Я просто вітаю, у вас чимало цікавих проєктів. Але як можна подивитися людям цю виставку зараз? Я запрошую всіх. Виставка має бути до 5 липня. Ну, не знаю, багато. Як буде далі. Будемо раді, якщо ще буде час, але поки що до 5 липня місяць. І приходьте, будь ласка, вихідні дні музею, це понеділок і вівторок, всі решта днів ми відкриті і запрошуємо глядачів. Пане Даніло, я вже скористаюся тим, що от ви в цій студії, і попрошу вас розказати, ну, як можна коротко, хоча я розумію, що це може бути розмова на години і години, про багатство відділу, яким ви завідуєте вже багато років. Що, які шедеври ви там ховаєте і відкриваєте нам раз на 10 років чи ще на більший строк пересуваєте ознайомлення з тим чи іншим майстром? Розкажіть, і може ще будуть якісь виставки, не тільки Гніздовського? Ну, я впевнений, що виставки будуть. І не раз на 10 років все ж таки. Ні, ми я частіше. Кажу про одного автора, якогось да, автора, якого частіше. Але, ну так, на жаль, зараз у музеїв, ну у багатьох музеїв України важкі часи, і в нас немає можливості постійно експонувати от ті самі шедеври, графіки, бо просто немає для цього фізичного місця. От, тому ми робимо експозиції. Це графіка бойчукістів, це графіка українського авангарду 20-х років, початку 30-х, це графіка 60-ників. От нещодавно так ми працювали над книгою
про мистецтво шістдесятників і у виданні основи там теж представили графіку, да, репродуковані твори з музею. І графіка митців там, 80-х, 90-х років того зламного періоду. Скільки одиниць зберігання в вашому відділі? 14 тисяч. Це, я вам скажу, не така та велика кількість, але... Але щось, так? Уявіть собі. Колись давно, коли тільки почалися перші поїздки за кордон, я був з одним паном, вже літнім паном, ми були в Лондоні. І повернувшись до Лондона, я його запитав, ну як вам Лондон? Він каже, найголовніше, що я зрозумів, що я щаслива людина, я живу в Києві, в місті, де є бібліотеки, де є музеї, де є виставки, де є все те, що є в великих містах світу. І я думаю, що ця виставка і те, що ви сказали про ваші архіви, а я знаю, що є ще там фантастичні архіви інших музеїв, і не тільки графіки, мабуть, і каже нам, що шедеври поруч, треба тільки з ними знайомитися, знайомити один одного. І я вас ще раз поздравляю з тим, що відбулася ця виставка, вона відбувається. Дякую. І що чимало людей вже її подивилися і ще подивляться. І успіхів вам, і будемо чекати наступні цікаві ідеї, наступних проєктів. Дякую і хочу нагадати нашим глядачам, що нашим гостем був Даніїл Нікітін, завідуючий відділом графіки Національного художнього музею.